Что? Не вдалося їм це вкрасти машину. Нас не дурять, як не все роблять. Різними обманними дорогами дурять людей. Тому що не припутний штраф в майданчик. І вони будуть розбиратися. Чи це тоді труби, які не вкрали, чи не тоді. Пашу, поки Паша писав заяву, вони хотіли вкрасти машину. Обманувши мене із Пашу. А Паша... А ми будуть поставили перед поліцією, от не стає. Як не стає? Мусить стати? Не стає, там заціплять, і ти зараз ти все перевертати. Та не стає, хоч де не ми його оформили. Так.